Тут на східцях супермаркету на вулиці Дмитра Куряка вже засохлі сліди крові. Сюди вчора на допомогу прийшов закривавлений полтавець Вадим Боярин. Він спортсмен з порушенням слуху. Це відео зафільмували очевидці. Його шею порізали. 24 вересня двоє спортсменів-дефлімпійців побилися у квартирі, поранили один одного ножами. Боярин залишив місце конфлікту, пішов до найближчого супермаркету, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Як повідомила адміністраторка цього супермаркету «Маркетопт» Альона Бородай, поранений Вадим Боярин зайшов до закладу близько 21:30. Працівники магазину натиснули на кнопку виклику поліції і зателефонували до швидкої. Доки їхали медики, надавали хлопцю першу медичну допомогу. Медики відвезли хлопця до першої міської лікарні. Нині він в реанімації. Стан хворого був вкрай важкий. Була надана ургентна медична допомога. На даний момент поки що стабілізуємо стан хворого. Сюди до хлопця приїхали батько та сестра. Я знаю, що вони дружили. Як він потрапив до тієї квартири, я не знаю. Така ситуація у них вперше. Я не знаю того хлопця. Знаю лише те, що він з Херсону і так само він спортсмен. Більше нічого. У цій же лікарні у травматології інший поранений. Так само стан хворого стабільний, він перебуває у нас в відділенні, надана ургентна медична допомога. Його звати Пилип Полтавець, він також дефлімпієць, займається тенісом, каже колишній тренер Вадима Боярина. Вчора мені довелося з ним його бачити, в травматичному травмпункті був перекладач, хлопець також займається спортом і в нього також порізи на руках. Жестову мову хлопців перекладала Наталія Московець. Мене викликали працівники поліції для забезпечення перекладу при проведенні пояснень, дізнання. Я була від самого початку в лікарні, на місці, там, де це все відбулося. Нині поліцейські оглянули квартиру, де хлопці побилися, каже речник поліції Полтавщини. Квартира розташована неподалік від місця, куди прийшов юнак. В подальшому було встановлено, що в даній квартирі зустрілися двоє добрих знайомих, обидва паралімпійці. Між ними виник конфлікт, який в подальшому переріс у бійку із застосуванням ножів. Під час огляду місця події поліцейські виявили предмет, схожий на бульбулятор, а також речовину рослинного походження, схожу на наркотичну. Розпочали два кримінальні провадження щодо обох спортсменів. За цим фактом поліції внесено до єдиного реєстру судових розслідувань відомості за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Інший учасник конфлікту також має тілесні ушкодження та порізи, проте вони за попередньою інформацією кваліфікуються як умисне легке тілесне ушкодження. Тому внесено ще одне кримінальне провадження за даним фактом. Після висновків лікарів щодо ступеню тяжкості отриманих травм статтю можуть перекваліфікувати. Карина Москаленко, Каріна Попова, Ігор Ізотов. Новини на Суспільному. Полтава.